вистрілив з пневматичної гвинтівки у 58-річну жінку під час сварки та завдав їй тяжкі тілесні ушкодження. У цьому підозрюють чоловіка 1985 року народження. Сталася подія у місті Кременчук 7 жовтня. Потерпілу госпіталізували, а гвинтівку, яку вилучили у чоловіка при обшуку, направили на експертизу. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, наразі вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу. У разі доведення вини за умисне тяжке тілесне ушкодження йому загрожуватиме від 5 до 8 років. Про отриману травму вона повідомила в лікарню сама, прибувши до одної з лікарень, і повідомила про те, що отримала травму, ймовірно, зі зброї під час колесного конфлікту в Кривківському районі міста Кременчук. Для встановлення всіх обставин відразу в той день, коли звернула жінка, прибула слідчо-оперативна група, та в подальшому під час проведення слідчо-оперативних дій було встановлено особу кривдника, саме нашої потерпілої. Це чоловік 85-го року народження. Наразі за фактом розслідується кримінальне провадження частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідство за фактом триває.